Ну,
Ви пропустіть фермери, ми поміжні фермери, он з вами хлопці допомагають, дайте на палатки занести. Ми ж нічого не робимо. Палатки з тої сторони. Палатки з тої сторони, ну їх купувати невозможно. Ну чого ж, це наші палатки, ми їх купили за свої гроші, це фермери, ми збирали гроші і нас забирають. Ми з вами вчора були. Так. Сьогодні ми з вами здесь. Ну ось мої фермери. Прийшли палатки. Я займався волонтерством, я поїздив по кругу, і мій би собі не стояв. Я таких синів бачив, що наші волонтери тут стояли. Я буду до зростання? Ні, ну там намальовані вони. Намальовані, зіниці, перки, то не знаю. Намальований опять якийсь беркут. Ну я спрошу, не послухав хочу. Ви готові роботи? Ні. Посадіти, це посадла. Вони не виноваті. Їх підставляють.